Компанія «Rheinmetall» на замовлення німецького уряду постачає в Україну автоматизовані розвідувальні системи. Це системи «Surveil Spire», які складаються з мобільних веж спостереження з камерами, здатними працювати і вдень, і вночі, автопілотованих міні-дронів і систем управління. У Китаї стався обвал на вугільній шахті. Під обвалом висотою 180 метрів опинились 6 людей. Ще 6 отримали поранення і 47 людей зникли безвісті. Власники шахти Xinjiang Coal Industry неодноразово були піддані позовам за невиплату боргів та звинувачень у порушенні техніки безпеки з 2014 року. Північне сяйво спостерігали мешканці тих країн, де його майже не буває. Незвичайне явище бачили жителі Британії, Данії, Нідерландів та США. Зазвичай спостерігається у високих широтах навколо Арктики та Антарктики. З'явився мозковий імплант, що дозволяє набирати текст силою думки – CNBC. Його вживили вже 7 людей. Імплантант може допомогти пацієнтам із паралічем або дегенеративними захворюваннями. Його робота проста. Імплант підводиться до кори головного мозку через кровоносну систему, а контакти підключаються до приставки, яка і перетворює думки на цифровий сигнал.